нові дороги. В жовтій ми були, цих ям не було. А це роблять нові дороги, фури з асфальтом з куста розбили до такої степені, що... Коротше, є цих ям. Але й роблять дороги. Нічого не скажеш. Я не пам'ятаю, що по Закарпаттю колись такі дороги були, як зараз. Чи є
вважаю, чи можемо зробити до кінця зими ще один тур.